Вже два дні поспіль вся Барижна Бутоферма, всі ЗМІ міста, всі проплачені ЗМІ, веб-сайти і інші розказують про те, як за рішенням виконкому по всьому місту масово знімають обмежувальні прилади для паркування. Ну, мається на увазі оці ракушки, знаєте, піднімаються вони от. Піднімаються і блокують паркувальне місце. По всьому місту їх знімають. По всьому місту їх знімають, тільки не тут. Оце Бартка, за моєю спиною Бартка, ресторан, комплекс, цілий комплекс, який належить нашому меру Роману Кличуку. От. І прямо тут, біля Бартки, ми бачимо ось ці прилади для обмежування паркування. Бачите, цей зачинений. Тут проїхати неможливо, він зачинений. Ось цей приклад. Такі самі прилади стоять біля піцерії Шошо на Головній. Такі самі прилади стоять біля Гойри, у всіх місцях, де є ресторани нашого мера, у всіх місцях стоять ось такі прилади, які обмежують паркування. Всі вони є незаконними. Але ці адреси ресторанів нашого мера не потрапили в перелік адрес, прийняті виконкомом для зняття незаконних пристроїв. Чому? Тому що наш мер Барига молодець. Він захищає власний бізнес, він захищає власний бізнес оточення, він захищає все, що створював роками. А створював він на податки, які крав, недоплачував, видаючи нефіскальні чеки. Тому що ця система в нього продовжується.